Пішли в участок, в смысле старшими. Які ви старші? Ви воєнні, ви в першу чергу виконуєте обов'язки. Да, у мене є претензії. Ви тільки що викликати поліцію. Ви викликаєте. У вас претензії до мене. У вас претензії до мене. Викликаєте. Да, я зараз теж викликаю. Два наряди викликаємо. Це навіщо буде? Вас... У вас немає відеофіксатора, да? А ви хто взагалі такі, я ж кажу? Ви не представились мені до сих пор. Ви тільки вибили у мене кофе, подошли. Що це за провокація була? Шевченко, скажи, що це за провокація? Що це за зелені чоловічки, як казав? В смислі, ви казали, у мене руки трясуться, ти що ти тут заїкаєшся, губи у тебе. Я хвилююся, ти підходиш до мене, ти незнайома мені особа. Ви чотири незнайомі мені особи. Люди, у вас це нормально, да? От ти смотриш мені зараз в глаза, і ти смотриш, ви стоїте, три сверлять мене глазами, а один питається балакати. Ви розумієте, що таке психологічне давлення? Ви зараз створюєте на мене психологічне давлення, я зараз піддаюся нагрузці. Із-за того, що, звісно, можу розказати. Білий сколотий, наркоман? В смислі наркоман? Мели, вени у вас ісколоти. Мели? А що то там таке? І ще раз повтори, невнятно сказав, хто наркоман? Щось з слухом, да? Повтори, кажу, хто наркоман, який він прибути сховати? Для проходження військово-лікарської медичної комісії. Це хто мені каже? Слух. Хто мені каже? Назовись, будь ласка, на відео. Досі не назвався. Це відео появиться завтра на розпространеній страниці. Я документи військового обліку. Ти не назвався, ви не назвалися і требуєте від мене документи. Розлив мені кофе тільки що. Борзіш, виводиш мене на провокації. Я тобі ще раз кажу, я сидів тут, слухав Скрябіна пісні. Ви вчетвером подошли, портить мені настроєння. Чи ви думаєте, я не знаю, чого ви прийшли? Чому не служиш в армії? Здоровий, молодий. Це ти мені кажеш, що я должен служити в армії? Мотивований, так. Должен? Так. По твоєму указу? Обов'язково. По указу президента, номер 69, від 24.02. По твоєму указу, ти зараз не підходь до мене ззаді, чого ти пристраюєшся? Указу президента. Такі у нас вояки. Оце уклоніст. Що я ще должен? Це типовий уклоніст, який не хоче захищати батьківщину, виконувати свій конституційний долг. Часи у вас усе хороші, я бачу. Подарити. А? Подарити. Подарити. Що? Бачиш, ти глухий. Так ви так розказуєте просто, я ж вас повторяю, бачите? Подарити, що? Тобі нравляться часи? А, подарити? Я можу подарити. Ні, не треба, просто не кажу, що у вас тобі хороші часи. Тобі заробиш і ти. Зароблю в армії, як служити буду. Спасибо. Убивати людей за деньги. Іменно так. Бувати кацапів будеш, вонючих. Кацапів вонючих? Вонючих кацапів. Які загарбники прийшли б на твою землю? Чи це не на твою землю прийшли? Ще якісь питання до мене є, я не пойму, чого ви мене задержуєте. Я задержаний? Я затриманий? Скажіть мені, будь ласка. Документи зараз я ваші. Затриманий? Документи кому пред'яві. Мені показуєте? Ви мені пред'яви до сих пор не... Пред'яви мені свої документи. Чому я повинен вам пред'являти документи? Іще раз скажіть. Ти чоловік? Ти носиш документи? Ви чотири особи, не представ. В смислі, який я чоловік? Ну, то такий. Ви мене зараз оскорбляєте? В смислі, який я чоловік? Не пристраюся, гнилий. Не пристраюся, говорю, до мене. Чого ти за мною ходиш? Що з вами, люди? Ви як якісь ці чайки, знаєте, на там літають на морі. І отак людям в глаза заглядують, щоб вибросить. Ущербна людина, ущербна. Роком десь 25-26 років ухиляється від мобілізації. Не і хоче захищати свою вітчизну. Не хочу вбивати людей за гроші? Не людей, а вонючих кацапів. Які прийшли загарбниками нашу землю. Ладно, давайте людей. Це оставим за те, чому що відбувається у нас в городі зараз. В городі у вас? Да. Де гуманітарна, де гуманітарна помощь ділась, ту, що слали в самому початку війни. Тож прийдеш, куди вона ушла, що її продають, питання. В смислі з'ясують. У мене такі, як ти, от там заволочать куди-то і завалять, чи я не знаю як. Так на тебе служить, чи що? Ви подошли, чотири мужика, мужичари подошли в часах охуєнних. Геть? Геть? Гетьман. Геть!